Ассаляму алейкум! Сьогодні ми знаходимося на території Національного музею під відкритим небом архітектури і побуту України Пирогово. І сьогодні тут кримські татари, кияни та друзі міста святкують Національний день кримсько-татарського прапору. І саме тут сьогодні буде відбуватись, я б сказала, історична подія. Це закладення першої кримсько-татарської садиби на території музею. Тож давайте разом подивимось, які сьогодні локації тут працюють, як святкують цей день. І з вами я, як завжди, ваш провідник Олександра Гресь. А знайомитиме вас із цими локаціями локомотив цього всього дійства Ахтем Сейтаблаєв. Ахтем ага, селям алейкум. Алейкум селям. Рада вас бачити. Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні буде, які локації є? Познайомте нас із всім, що тут є на цій красивій локації. Сьогодні, по-перше, три визначні дати. Перша дата – це День кримськотатарського прапора, який відмічається вже не перший рік в Україні, це державне свято. Ось. І друга дата – це 35-річчя другого Курултаю. Це з'їзд кримських татар, повномочних представників. Ось. І сьогодні той самий день, коли 35 років тому зібрався другий Курултай, а треба сказати, що перший Курултай був ще на початку 20-го сторіччя. Тобто це така визначна дата по місцевому і, власне, врядуванню кримськотатарського народу. Ось. І третя складова – це закладка першої кримськотатарської садиби. Можемо? Давайте пройдемо. Вітаю вас. Минулого, навіть 1,5 місяці тому була толока. Так, абсолютно вірно. І на цій ділянці, яка майже 2 гектари землі, буде розташована кримськотатарська садиба. Що мається на увазі під кримськотатарською садибою? Це комплекс споруд автентичних, які будуть представляти, власне, всі регіони Крима. Сам вхід на цю територію буде от звідси. І уявіть собі, що ви потрапляєте, якщо ми так подивимося на карту Крима, то ви потрапляєте через Джанкой, через степи Криму, ось потім Передгір'я, Бахчисарайський район, потім Гірський Крим і потім, власне, узбережжя. І цей шлях буде проходити от якраз от там, де український прапор України. То буде вхід. Да, то буде вхід. Ось, і ми сьогодні якраз ми будемо закладати. Це така символічна буде закладка камінців для фундаменту першої садиби. Як я і казав, цей комплекс буде в себе включати 9 споруд, які будуть представляти різноманітні регіони Крима і притаманну їм автентичну архітектуру. Тут мова йде про те, що добре відомо і нашим братам-українцям, будинок, який побудований таким саманним засобом. Тобто мається на увазі, коли є плетення лози і наповнений глиною, соломою. Ось це буде перша садиба. І таким чином ми, потрапляючи на цю територію, тут будуть рослини ендеміки, притаманні певному регіону Крима. І таким чином це буде така нібито подорож по тому Криму, які є в нашій уяві. Тобто будь-яка родина, яка сюди потрапляє, зможе подивитися і на ремісничні майстерні, на вироби традиційних кримськотатарських ремісників, рослини ендеміки, архітектура так само. І треба сказати ще декілька важливих речей, що ця територія, ми мріємо, що і так і зробимо, щоб вона була інклюзивною, щоб тут знайшли собі для втілення своєї майстерності і для створення виробів своєї майстерності наші ветерани. Це дуже важливий кейс, тому що Тобто вони зможуть сюди приїжджати? Не тільки приїжджати, а ми сподіваємося, що вони тут і знайдуть собі робочі місця в тому числі. І створювати, підтримувати матеріальний свій статок і свою родину, а при цьому створюючи речі, які потім залишаються в пам'яті і формують знову ж таки розуміння того, що Крим – це невід'ємна частина України, це важлива річ. І таким чином будь-яка родина, потрапляючи сюди, бачить різноманітні архітектурні споруди, як вже і казав, притаманні тому або іншому регіону Криму. І у людини буде більш-менш цілісне сприйняття і розуміння того, як Крим смакує, як він виглядає, доторкнутися до нього, відчути його аромат. Уявіть собі, що за роки війни російсько-української, з 2014 року, сучасний, я маю на увазі, вже виросло ціле покоління.
людей, які про Крим знають тільки або по спогадах своїх батьків, або по фотосвітлинам. І це насправді драматична історія, а ми хочемо якраз повернути це. І якраз першу скріпку, якщо можна так сказати, в створенні цього скансена всередині цього самого великого на території Європи скансена є генеральна директорка Національного музею народної архітектури та побуту Оксана Старак-Павякін. Це була якраз її ідея. Ще ми з нею зустрілися до початку широкомасштабної війни. Ось, і вона нагадала, що тут колись воно і планувалося при створенні цього музею, що 50 років 20-го сторіччя, однак це була радянська влада. Звичайно, створювати щось, що може бути пов'язане з історією кримських татар, було неможливо. Ось, але українські вчені, вони якраз не дозволивши собі свого сумління і своїх цінностних поглядів на життя і на сутність речей, що-небудь будувати стосовно Криму, яке не пов'язане з кримськими татарами. І таким чином ця ділянка залишилась вільною і до сьогодення, і нарешті ми розпочинаємо будівництво тут. От звернення до глядачів. Зараз ви бачите тільки заготовки, а через пару років ви зможете доторкнутись до кримсько-татарської культури в серці України в Києві. Ми сподіваємося, що саме так і буде, і запрошуємо всіх долучатися до спільного створення, тому що це доволі великий проєкт, він доволі коштовний. Ми самотужки зараз знаходимо частину фінансування від наших друзів, від меценатів, від небайдужих людей. Але ми розробили в тому числі таку цілу структурну сітку, як люди можуть долучитися. І ці донати можуть бути від 1 гривні до опікування, скажімо, цілим будинком. І, звичайно, імена кожного мецената будуть внесені, і люди, онуки, діти, самі меценати можуть потім приходити і бачити, власне, у що перетворюється, в що трансформується їх допомога, і бачити власні імена. Чи вже знайшлось декілька таких? Так. Хвала і шана. І ми сьогодні будемо якраз про них теж говорити. Що б хотіла, щоб ви мені розповіли про локації, які сьогодні діють на території? Треба сказати, що захід, який сьогодні буде відбуватися, він, власне, відбувається за участю і співучастю декількох організацій. Це, власне, Національний музей народної архітектури та побуту, це державне підприємство «Кримський дім», це громадське об'єднання «Хадин Дивана», це благодійна ініціатива «Кримський фронт». Ось, і, як ви бачите, гості збираються. Ми очікуємо доволі багато гостей. Тут і представники і державних інституцій, і побратими, і ветерани. В тому числі доброго дня, дякую навзаєм. Багато дітей, як ви бачите. Тут доробки різноманітних традиційних речей. Там фудкорди, тут ви бачите теж. От такі прекрасні речі. Локація краси. Локація краси, власне. Локація краси. І це якраз наочно люди можуть познайомитися з тим, що роблять кримські татари в костюмі, в головних уборах, в кераміці, в домотканному такому мистецтві, я би сказав. Ось, якщо ми пройдемо далі, то ми тут побачимо пана Євгена Бондаренка, який є нашим не просто другом, модератором всіх наших подій, а певною мірою ще ідейним натхненником в тому числі. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю. Це теж територія краси. Ось, і тут пан Рустем Скибін, який дуже відомий. Ось, якщо ми пройдемо далі, то побачимо, бачите, тут таке маркування, нагадування про топоніміку Крима. Айсерес, це одне із селищ, дуже відомо в Криму. А отут традиційно готують каву. Тут солодощі кримсько-татарські. Ой, я біля цих локацій не можу зі спокійною душею проходити. Отут наші брати привезли неймовірну їжу. От дивіться, там така краса. Цілий казан. Там плов. Бачите, тут салати. Це Кримський фронт. Це макет, власне, цього комплексу, кримсько-татарської садиби. Фундамент будівлі, яку будуть закладати, це ось ця будівля, оця перша будівля. Да. А от тут, бачите, тут пусте місце. Якщо ви прочитаєте, це місце для будинку, що буде перевезено з вільного Криму. Ми навмисно залишаємо
таку частину. Тобто це буде оцей млин, це для орієнтиру, да, тому що це південь України загалом. От, і так от рухаючись з самого початку, люди потрапляють через Степовий Крим, потім передгір'я. Тут буде, як ви бачите, такий штучний пагорб. Да. Чому? Ми думаємо, що тут ми передбачаємо зробити бомбосховище. Землю, з якого ми живемо в такий час. Да. Але бомбосховище буде не просто виконувати функцію бомбосховища, а мультимедійного простору. Тобто, поки йде повітряна тривога, люди можуть туди потрапити, там все буде облаштовано для того, щоб люди могли комфортно там перебувати. Ось, а при тому ще там буде облаштовано 360 градусів цим мультимедійним обладнанням для того, щоб по меню люди обирають собі якусь там главу із українсько-кримськотатарської спільної історії. Спільні перемоги, спільні битви, спільне створення чого-небудь. Тобто, щоб люди не просто перебували там, да, а ще могли в цей час подивитися і дізнатися щось цікаве про нашу спільну історію. А хто буде займатися саме реалізацією цих матеріалів? Ну, власне, Кримський дім, Національний музей народної архітектури і побуту, Кримський фронт і всі небайдужі. Да, тому ми закликаємо долучати. У нас є наш головний архітектор Іван Кушнір, який вже, власне, це макет його власне авторства, і вже розроблена архітектурна документація і будівельна проєктна документація так само стосовно кожного цього будинку. Минулого разу я розмовляла з вашим архітектором. Це такі донативи. Знаєте, що це таке? Це така підставочка під телефон або під планшет. Це зручно в дорозі, а водночас люди можуть зайти по цьому QR-коду, кожен бажаючий, потрапити на інстаграм-сторінку Кримськотатарської садиби і дізнатися всю інформацію про садибу. Тобто це така практична інформаційна річ. В побуті потрібно. Да. Хто сьогодні виступатиме? Сьогодні у нас виступають квінтет, ну, по-перше, хор, ансамбль Збройних сил України, які будуть виконувати два гімна, український, кримськотатарський. Буде Шевкет Зморка, буде Мірєм, це молода кримськотатарська співачка. І такою родзинкою ще буде виступ квінтета чотирикратного номінанта на премію Гремі Усіна Бікірова. Тут, як ви бачите, тут декілька просторів, тут і майстер-класи в тому числі для дітей. І традиційна вишивка, да. Ось, ну і бачите, от прапори наші якраз там. І от те, що ви бачите, ці от трасіровки цих діляночок, це якраз місця для майбутніх будівель. Ваш архітектор, от ми з ним розмовляли, і він казав, що все буде виглядати автентично, але побудовано так, що воно стоятиме віками, закладеним будемо сподіватися, да. Як то кажуть, нічого вічного немає під луною, але максимально будемо намагатися зробити так, щоб цей комплекс ще багатьом поколінням нагадував про Крим. Ось, але нагадував тут на материковій Україні, тому що ми все ж таки віримо в те, що Крим обов'язково повернеться. Ахтемага, останнє, що б ви хотіли сказати всім кримським татарам в цей сьогодні святковий день і важливий окремо для вас, так як відбудеться закладення кримсько-татарської садиби? Важливо зберегти себе, свою пам'ять, свою мову, свою культуру. Важливо пам'ятати, що ми сильні тоді, коли всі об'єднані. І важливо пам'ятати, що ми всі є частиною, невід'ємною частиною української політичної нації, що у нас спільні цінності, спільні сенси і спільна мета. І бережіть себе обов'язково. Знаєте, що на таких заходах мені подобається найбільше? Що за цим всім стоять люди. Хтось із самого ранку встановлював декорації, хтось варить каву на піску, хтось годує людей, хтось проводить людей до потрібних локацій. І завдяки цьому всьому це виглядає не як офіційний захід, а як велика кримсько-татарська родина.
Сьогодні тут дуже багато різних людей. Хтось народився в Криму, а хтось там ніколи й не був. Поки що. Але коли я бачу кримсько-татарські прапори, національну символіку, дітей, культуру, я розумію, що Крим – це не лише про території, Крим – це про людей. І поки є ці люди, кримсько-татарська культура ніколи не зникне. Куруш Кенджі.